Пішохідна зона усім рівнів. Такою має стати вулиця Яворницького після реконструкції. Архітектор Євген Васильєв розповів, концепція вулиці – хвилі, що сходять униз до площі Шевченка і утворюють 7 терас з гранітної плитки. Там планують майданчики для зустрічей, місце для дозвілля літніх людей, спортивний майданчик з гойдалками, а ще так звану зону солярій зі спеціальними лавками для засмагання. Загалом планують встановити 5 різних видів лавок. Усі виготовляють за індивідуальним дизайном з архітектурного бетону і дерева. Заступник міського голови Михайло Лисенко зазначив, звичайні лавки у місті псують і знищують вандали, а нові будуть стійкими і довговічними. Під час робіт на вулиці спиляли 74 дерева, натомість обіцяють висадити 80. Архітектор Васильєв каже, частина дерев була аварійною. Інші заважали прокладати комунікації або їх не передбачила нормативна база реконструкції. Капітальний ремонт вулиці Яворницького і частини площі Шевченка обіцяють завершити до 1 вересня цього року. Вартість реконструкції вулиці і площі – 131 мільйон гривень. Їх виділили з бюджету міста. Комплексная замена деревьев, где проходит реконструкция, будет обязательно везде. На каждое дерево удаленное мы высаживаем 2 новых дерева. Если человеку, например, не хочется обходить эти террасы, а хочется пройти и изучить то, что происходит там на каждой террасе, то есть испытать какой-то такой особый опыт, у нас есть такая метафизическая вот эта линия, которая связана лестницами. И также здесь, ну то есть если вы начали играть уже в эту игру, вы проходите 3 лестницы, далее у вас есть горка. То есть даже взрослый человек должен стать немножко ребенком, чуть-чуть подурачиться и спуститься по этой горке, если он хочет закончить этот путь до конца. Михайло Лисенко також прокоментував позов, що з ним звернулися до суду активісти. Представники громадських організацій «Сейв Дніпро» і платформи «Громадський контроль» вважають реконструкцію вулиці Яворницького і площі Шевченка незаконною. Зокрема, обурені тим, що спиляли здорові дерева. Точно такой же суд, помните, был по Короленко? Чем он закончился? Ничем не закончился. Это какие-то там, я не знаю, там циклопы, которые хотят сделать какую-то там, привлечь к себе какое-то абсолютное внимание. Подождите, позовов до суду еще будет больше. Скоро выборы начнутся. Я думаю, позовов до суду в августе месяце тут пачками их будете смотреть.